щасливі. В принципі, якийсь час. Настільки щасливі, що все решта буде неважливо. Але, знаєш, у мене така хрінова сила волі. Ти будеш думати, що це трагічна випадковість. Насправді, треба просто прийняти падіння. Ну, треба різати барана. Дав слово, роби. І це не важливо, скільки там сім, чи 27. Чого ти в Берлін не поїхала? Не моє. А що, дід? Все добре з ним? Чи може вже кирдик йому настав? Діду, ну будеш мені довіряти, у нас нічого не вийде. Ти не будеш ходити, куди тобі заманеться. Сіборський! Антон Григорович! Може, давай поїдемо в Польщу? Прямо сьогодні можемо спробувати знайти квитки на автобус. Або ти можеш переїхати до мене. Лишитись тут, і тебе не знайдуть якийсь час, а потім ми щось придумаємо. Що таке оцей шрам?